Яка ситуація із ВІЛ-СНІД на Тернопільщині та чи вистачає препаратів для лікування, розповість гостя студії. Це завідувачка відділення профілактики та лікування ВІЛ-інфекції СНІДу Софія Заєць. Вітаю вас. Дякую. Пані Софія, для початку поясніть, що таке ВІЛ, а що ж таке СНІД? Якщо поняття різниці, їх відрізняти, то ВІЛ-інфекція має свої 4 клінічні стадії. Четверта термінальна стадія – це є СНІД так званий. Скільки зараз людей зареєстрованих в регіоні, які проживають з ВІЛ-СНІДом? Зареєстрованих людей 789 у Тернопільській області, але Центр громадського здоров'я нам надає прогнозовану кількість по усіх регіонах України. І на Тернопільський регіон ця цифра складає 1618 людей. Тобто половина людей, що, на жаль, не виявлені. І, відповідно, ця кількість збільшується, оскільки людина, яка не знаходиться на обліку, не лікується, передає далі цю інфекцію. Чи були виявлені нові випадки цього року, 2021-го? Звичайно, за 10 місяців 2021 року виявлено 56 випадків і 7 випадків за листопад місяць. В порівнянні з минулим роком, чи збільшується? Це все значно і значно менше, враховуючи коронавірусну епідемію і карантинні умови. На жаль, тестування упало, якщо брати до уваги, до карантинні умови, це 45 тисяч приблизно на рік тестувань, то на сьогоднішній день ця цифра складає 25 тисяч. Практично тестування впало на половину, і, відповідно, кількість виявлених, логічно, що теж впала. А щодо статистики летальних випадків, яка вона в нас зараз? Теж критично збільшилась, оскільки пацієнти зараз виявляються вкрай важкі. Якщо раніше виявлялося або безсимптомне носійство, що людина виявлялася випадково, або там, якщо він йшов як донор крові, він повинен бути обстежений обов'язково, чи вагітні жінки, то зараз пацієнти виявляються уже критичні. Це вже коли є та сама стадія СНІД, четверта, і пацієнт знаходиться в стаціонарі у вкрай важкому стані. А коли саме починає хвороба себе проявляти? На початку? Як розпізнати, що вже є симптоми? Розпізнати, в принципі, це обов'язок лікаря, в першу чергу, але як він проявляється і коли проявиться, це все відносно і дуже індивідуально. У когось він проявляється через 5 років, у когось 2 роки, у когось 10 років. Тим вона і підступна, що дуже багато років вона не дає про себе знати. Тому рекомендуємо обстежуватись, навіть коли нічого не турбує, один раз на рік, незважаючи на свій сімейний статус, соціальний статус, це від цього взагалі ніхто. Статус не впливає на страхування не заразитись на ВІЛ-інфекцію. Також симптоми можуть бути теж різні. Якщо говорити про якісь такі дзвіночки ВІЛ-інфекції, це може бути збільшення лімфатичних вузлів, постійна діарея, нудота, постійна температура непоясненого генезу. З'являється часто головний біль, на який ніхто не звертає. Тобто, звертають увагу, але зрештою, що таке на сьогоднішній день симптом головний біль? Висипання в ротовій порожнині, типу кандидоз і так далі. Більш важкі прояви вже, такі, як виявляються у стаціонарі, це вже є легеневі, позагаленеві форми туберкульозу, ураження головного мозку, такі як менінгіти, різного походження, важкі пневмонії і так далі. Тобто при таких станах пацієнти, якщо виживають, то лишаються з інвалідністю. Бувають випадки, якщо там пневмонія, звичайно, що ми їх там витягуємо. Якщо є ураження мозку, якщо людина виживе, то по-любому вона залишиться з якоюсь інвалідністю, бо ураження мозку вже ніхто не забере. Як можна попередити захворювання? Що для цього потрібно робити? Якщо профілактику взяти до уваги, тут важливо знати шляхи передачі. Їх є три основних. Це є статевий при любих гомо- чи гетеросексуальних відносинах, при любих видах сексуальних стосунків. То якщо брати до уваги статевий шлях передання, звісно, що використовувати презерватив не чоловік-жінка, а якщо людина має контакт статевий з маловідомою людиною, або вона не знає, який у цієї людини ВІЛ-статус, це використання презервативу. Обов'язково. Якщо брати до уваги ін'єкційний шлях передачі, другий, це свідомо підходити до вибору своїх спеціалістів, стоматологи, манікюр, педикюр і так далі. Але тут ризик вкрай низький, оскільки вірус у зовнішньому середовищі активний 30 хвилин. І якщо були, одразу там, наприклад, після одного пацієнта другий, вкрай рідко хто використовує той самий інструмент. Тобто тут дуже-дуже маленький відсоток, але він присутній. На ін'єкційний шлях більше
відсотку прилягає на людей, які вживають і наркотики ін'єкційним шляхом. Тут, звичайно, використовувати одноразові шприци. І третій шлях передачі – це є від матері, від ВІЛ-інфікованої матері до дитини. Вчасно ставати на облік по вагітності, вчасно обстежуватися на ВІЛ-інфекцію. І якщо виявлена така проблема, вчасно ставати на облік у відділення СНІДу і вчасно розпочати лікування. От ви вже почали говорити про вагітність і СНІД. Чи є випадки взагалі, коли дитина народжується здоровою і цей синдром не передається? Якщо мама з певних причин не отримує лікування, в більшості це своє власне переконання, то, на жаль, так, дитинка буде з ВІЛ-інфекцією, такі в нас є випадки в Тернопільській області, але є і тисячі в нас вже вагітних жінок, які народили здорових абсолютно діток, які вже, напевно, що стали бабцями. Тобто є багато в нас таких вагітностей, але є і дійсно такі випадки, що через певні переконання, можливо, мама не ставала взагалі на облік по вагітності і навіть не знала про цей статус. І, на жаль, так сталося. Є такі випадки, але це за умови, якщо вагітна не приймає лікування. Хто належить до груп ризику, що може заразитися, наприклад, які категорії? Люди, які мають часті незахищені статеві відносини. Люди, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом. Це люди, які практикують так само незахищені відносини там гомосексуальним шляхом, найбільш уразливіші. Секс-працівниці. Тобто немає якоїсь такої категорії, який там... Це може бути не там... постійно, кожен день новий партнер. Це може бути якийсь один партнер, який був там в юності, ну, в принципі, неважливо коли, але він був незахищений. Це не обов'язково, що це постійно має бути багато партнерів різних. Це може бути один партнер, і цього достатньо. І люди часто за це не зважають, а коли вже виявляється вкрай важкі, звичайно, що це вже не рік у цієї людини симптоматики, і людина вже згадує, ага, ну це років, може, 10 тому було, але такі випадки були. Чи можемо говорити про якусь гендерну різницю? Хто частіше заражається, чоловіки чи жінки? Чи є такі якісь? По статистиці, на відсотки, може, буквально там 10 чоловіки переважають. Звичайно, це так, порівно практично. Ми вже трошки говорили про те, як карантин вплинув на виявлення інфекції, а ось, власне, як він впливає на саме захворювання. Це якось ускладнює перебіг? Якщо ви маєте на увазі супутня патологія коронавірус, практично не впливає. У нас пацієнти, які в нас на обліку знаходяться, і вже мені просто постфактом розказали, що перехворіли чи вакцинувалися, ну, вони переносять приблизно так само, може, навіть легше, ніж люди, які не хворіють ВІЛ-інфекцією. Чи можуть ВІЛ-інфіковані чи з СНІДом вакцинуватися? Звичайно. По протоколу ці пацієнти знаходяться на першому плані, і це перші категорії людей, хто потребує вакцинації. Ми говорили про те, що за зовнішнім виглядом не можна відслідкувати, чи людина має ВІЛ, чи не має, вже лише на таких пізніших стадіях. А коли, власне, рекомендується робити тест на ВІЛ-інфекцію? Ми рекомендуємо однозначно кожній людині без вибору, там, незалежно від статусу сімейного чи соціального, обстежуватись на ВІЛ-інфекцію один раз на рік. Це забезпечить навіть ту саму профілактику. У нас зараз люди, бачу в тенденції, молодь дбає про своє здоров'я. Вони визначають дефіцити своїх вітамінів, мікроелементів, гормонів, і вони перекривають. Тобто, якщо є дефіцит вітаміну Д, коли хтось відслідковує дефіцит вітаміну Д чи В12? Зараз бачу молодь до цього більше, і це правильно, я це підтримую. Але забуваються за якісь такі більш важливі, ну, не то, що більш важливі, але теж важливі моменти, так само, як та ВІЛ-інфекція. Оскільки, якщо цей пацієнт живеється важкий, він міг там років там 5 назад так, почати це лікування, і він би ніколи в цей СНІД не перейшов. І просто вчасно розпочати лікування, і він не відрізняється від звичайної людини нічим. Тільки в нього присутні ті самі фізіологічні процеси старіння, як і в будь-якої людини. Куди звертатися людині, яка вирішила пройти тест на ВІЛ-інфекцію, і як це регламентується законом? Звертатися у відділення СНІДу можна, зокрема, до нас, будь-який кабінет довіри, сімейний лікар. Якщо, зокрема, до нас, пацієнт звертається, це є Купчинського, 14, за територією 2-ї міської лікарні. Він звертається, його направляє до лікаря, він скеровує направленням на лабораторію. Там вони дообстежують пацієнта, кров з пальчика, 15 хвилин, результат готовий. Офіційна довідка, все як має бути.
Далі, якщо пацієнт результат від'ємний пішов, то він може звернутися до інфекціоніста на післятестове консультування для уточнення всіх моментів ризику і будь-яка інформація, яка стосується там ВІЛ-інфекції. Якщо пацієнт пішов позитивний, в лабораторії такого пацієнта скеровують одразу до інфекціоніста, йому там сильно не пояснюють, які результати і так далі. Цим вже займається інфекціоніст, який працює в команді з психологом, соціальним працівником, якщо потрібно, вузькими спеціалістами. В першу чергу ця команда налаштована на роботу з психосоматикою людиною, з її психологічним станом, в першу чергу. Далі, якщо пацієнт вже ми бачимо, що він більш-менш готовий до почути інформацію про обстеження, про майбутнє, далі нашу тактику, то пацієнта дообстежуємо на рівень імунітету, який в нього імунітет на сьогоднішній день, оскільки по-любому десь вже пішов дефіцит. І дообстежуємо на рівень вірусу, скільки того є вже вірусу в організмі. Дообстежуємо на наявність супутніх патологій, оскільки, щоб передбачити взаємодію препаратів з супутніми патологіями. Це буквально пару хвилин, результати готові. Ми призначаємо, якщо пацієнт психологічно готовий до цього, ми призначаємо лікування у той же ж самий день. Розказуємо про все, видаємо на один місяць часу для того, щоб побачити, як він її переносить. Якщо він себе комфортно на ній почуває, ми через місяць дообстежуємося, дивимося на результат лікування. Якщо він присутній, надалі ми можемо видавати і на 3 місяці, і на півроку лікування, якщо пацієнт не бажає постійно до нас звертатися. Кому таке тестування є обов'язковим? Всім. Знаю, що також донорам, тобто перед тим, як здавати... Їх дообстежують там станції переливання крові. Нас роблять. Так. Скажіть, який відсоток людей звертається на тестування за власним бажанням? Є такі люди в нас в області? Є, вкрай низький, на жаль, але є. Є такі люди, я тішусь тому, але хочу, щоб ця цифра була більша. Для того і ми сьогодні з вами в ефірі, і не тільки з вами, і ми створюємо сторінки в інтернеті, і в інстаграмі, і в фейсбуці, для того, щоб поширити цю інформацію. Оскільки певний відсоток причини того, що зменшилось тестування, це те, що люди не проінформовані. Вони не знають, що таке СНІД, не знають, як він передається і як він, що він лікується. І, власне, ми так підійшли трішки до теми стереотипів і міфів, які є довкола цього захворювання. Які є найпоширеніші стереотипи, як їх розпізнати? Ну, стереотипи по шляхам передачі переважно такі є. Це є укус комахи, що передається, це зразу кажучи стереотип, так. Те, що в побуті передається, поцілунки, рукостискання, чхання, піт, сльози. Такими шляхами ВІЛ не передається. Те, що він невиліковний, в більшості пов'язано з шляхами передачі. Ну, і, звичайно, є народні методи лікування. Це вже переконання певних пацієнтів. Чи можна взагалі повністю одужати? Були такі випадки? Ні, на жаль. Ну, в Україні були, в світі були. Це була пересадка кісткового мозку від людини, яка мала резистентність до інфікування цим вірусом. Тобто, винайшли людину, у яка організм її не може інфікуватися. Її кістковий мозок пересадили ВІЛ-інфікованій людині. І то там був показ, там онкологія була. І його більше пересадку робили через онкологію. Але і вийшло так, що людина вижила, але наскільки мені відомо, що цей людина вже... Так, помер. Він вже помер. Скажіть, будь ласка, також, як зараз в нас в області люди живуть з ВІЛ, чи є якісь групи психологічної підтримки, куди звертатися? Звичайно, що є. Ми працюємо і з неурядовими організаціями, зокрема, і з мережею, де є ця група створена з людей, які живуть з ВІЛ. Тобто, свій до свого по своє, такий званий вислів, де вони можуть надавати психологічну підтримку. У нас є психолог на центрі, який теж надає підтримку, соціальні працівники, які, якщо людина інколи не має бажання заходити у наше відділення, але їй треба отримати препарати. Ми пересилаємо препарати новою поштою, якщо зараз є карантинні обмеження. Передаємо десь так в місті, можемо принести додому ці препарати. Тобто, з нашої сторони ми всім хочемо допомогти цій людині, оскільки ми розуміємо, що цій людині вже дещо важко. Ну, не всім, звичайно, але є більшість категорій людей, кому і так важко з цим жити. Ми стараємося хоча б з нашої сторони чимось допомогти максимально.
Наскільки важлива така психологічна підтримка? Я не говорю взагалі на перших стадіях, коли виявлена хвороба, а взагалі для таких людей? Вона дуже важлива. Є люди, які бояться признатися навіть в своєму оточенні, близьким, своїм рідним. І вони сам на сам з цим живуть. І вони признаються, що їм важко з цим. Бо ну, ти наодинці своєї проблеми, тобі навіть нема кому ну, виговоритись. Тому їм важливо навіть лишній раз послухати там якісь історії сімейні і так далі, через те, що людина цього потребує. Вона хоче виговоритись. І ну, ми ну, не то, що зобов'язані, ми як чисто з людської сторони, ми, звичайно, що на це згідні і погоджуємося, і мусимо це робити. В порядку денному сталого розвитку на меті, на низки таких цілей до 2030 року поставлена мета взагалі подолати епідемію. Наскільки це можливо досягти такої цілі в нас в Україні? Повністю подолати епідемію? Ну, ця стратегія називається «Фаст-трек», вона націлена на те, що зараз вже цей відсоток, вже вони поставили планку вищу. На сьогоднішній день ця стратегія називається 95-95-95. Що це означає? 95 людей, які знають про свій ВІЛ-статус, повинні про нього знати. Якщо ми візьмемо цю цифру, у нас оціночна кількість 1618 знають про свій ВІЛ-статус практично там 800 людей. З цих 95%, хто знає про свій статус, 95% має знаходитись на антиретровірусній терапії. І з тих, хто знаходиться на терапії, повинні мати ту ефективність, про яку ми раніше розмовляли, тобто це вже оцінює лікар, мають мати ефективність. А що забезпечує цю ефективність? Він статево не може передати цієї інфекції своєму партнеру. Відповідно, ця інфекція статево, бо переважно це, ну, зокрема, в Тернопільській області 78% це є статевий шлях передачі. Тобто він не передасть далі цієї інфекції. Тому, якщо буде досягнуто всі ці три цифри, то ця пандемія може бути подолана. Але, на жаль, якщо брати з цієї стратегії «Фаст-трек», дві цифри, друга і третя, ми справляємося. На жаль, з першою цифрою через недообстеження, ну, вона не досягнута. Відповідно, ця стратегія, на жаль, в Україні. Маємо надію, щоб скоро до її досягнути. А як, власне, держава допомагає? Скільки коштів, зокрема, на нашу область, можливо, виділено для того, щоб допомогти лікуванням людям з ВІЛ-інфекцією та СНІДом? Лікування абсолютно безкоштовне, обстеження абсолютно безкоштовне, тестування. Навіть у нас є наявні препарати не тільки для лікування ВІЛ-інфекції, але і для наслідків ВІЛ-інфекції, цих супутніх патологій, у яких проявилася ця інфекція. Ми теж маємо ці препарати. Не всі, але багато у нас є. На рахунок коштів, це нас фінансує Національна служба здоров'я. І те, що ми внесемо, те нам зафінансують. Нема такого бюджету, який виділяється вже, на жаль. Тобто те, що так само, як будь-яка наша ланка медицини, те, що ви внесете в цю базу і хелс, та ви будете мати. Якщо говорити про якісь етичні норми спілкування, от, власне, що має знати суспільство, як спілкуватися з людьми, які мають ВІЛ-інфекцію? А ця людина для них не має нічим відрізнятися від будь-якої іншої людини. Чому ніхто не дискримінує людей з цукровим діабетом? Чому відокремлюють цю людину, як, не знаю, щось смертельне? Вони повинні бути, в першу чергу, усвідомлені і соціально освічені бути про шляхи передачі. Цю людину, навпаки, треба підтримати. А коли її присутня в нас стигма буквально всюди, ці люди в Європі, коли людина знає про свій ВІЛ-статус, вона не задумується, кому це сказати. От він є в компанії і каже, ти знаєш, мені виявили ВІЛ-інфекцію. Єдине, що там запитується, чи ти приймаєш лікування. Він каже, так, приймаю. Ну, то все, все окей. Ти родиш здорову дитину, ти можеш мати сім'ю, ти не передасиш це партнеру. Головне просто виявити цю проблему і вчасно розпочати лікування. Ти будеш жити довго і якісно. Ця людина нічим абсолютно не відрізняє. Хтось хворіє цукровим діабетом і приймає інсулін чи цукрознижуючі будь-які інші таблетовані. Так само, кожен день, нічим вони не відрізняються. Він теж не передає цього діабету нікому. Тобто, я дуже проти цієї стигми, і ми стараємося всім підтримати цю людину і просто відноситися до звичайної людини у суспільстві. Дякую, пані Софія, за відповіді. Дякую. Я нагадаю, що про ситуацію із захворюваністю на ВІЛ-СНІД ми спілкувалися із завідувачкою відділення профілактики та лікування ВІЛ-інфекції СНІДу Софією Заєць.